Надо виїжджати, правильно? Ну, чого не виїжджаєте? Чому не виїжджаєте тоді? Поки що прильотів немає, десь стороні неба є. Населених пунктів багато. Зараз сьогодні ми будемо відпрацьовувати два населених пункти в цій громаді. Будемо вмовляти дітей з батьками виїжджати самостійно, якщо вони захочуть повіватися на власному транспорті, то нехай виїжджають на власному транспорті. Якщо захочуть звернутися за допомогою до нас або до волонтерів, ми їх вивеземо до більш безпечного місця, всім допоможемо. Батько, зараз вони тут? Так. Відмова, тут же ж немає відмови, ви не можете, не маєте права відмовити. Ви з мамкою. Харкові? Харкові, в Афані. В охороні. А сюди, не дай Боже, прилітає яка? Що ви робите? Вони з чоловіками. Як це хай бувають? А дитина? А дочку. Якщо вам не на чим виїхати, ми можемо предоставити волонтерів, які вас відвезуть, і заодно проще буде оформити ВПО. Є кому можна поїхати на період евакуації? Да. Зараз поки що всі люди якби там, ну, поки відмовляються, там ми даємо день-два на збори, якщо там люди хочуть евакуюватися самостійно, і приїжджаємо через день-два, контролюємо, щоб вони дійсно виїжджали. Поки всі збираються, виїжджають. Далі, якщо будуть повністю відмовлятися, вже відповідна служба регіональної превенції буде працювати з батьками. На населеному пункті, в якому ми знаходимося, дійсно більш-менш тихо, але це ж самі розуміємо, тиша відносна. Поряд тут за 2-3 кілометри є інші населені пункти, в які прилітало вже неодноразово, прилітають каби. Я всім кажу, що дійсно якби причина може залежати в тому, що не дай Бог десь прилетить, швидка допомога сюди буде їхати дуже довго. Зв'язку немає, світла немає, вночі там дорога пролягає, ви бачили самі, через які населені пункти. Важко все, утруднюється рух до найближчої лікарні, дуже далеко їхати. Тому саме в цьому і полягає небезпека. Зараз будемо забрати, довеземо на автобуса. З дітьми. З дітьми? Четверо? Thank you.